Yummy, smash them. No. Перекидайчик гамає. Нам може погано, але перекидайчик. Ням. Ням. Цей набір 4 в одному я взяла по акційній ціні в цьому магазинчику. Залишаємо одразу на нього посилання. Сюди в комплект ходять ось такі шортики, халатик ось такий, у нас футболочка йде і ще штанішки. Тобто я назвала цей комплект на усі пори року. Тут у нас можна коли тепліше. Це вже будемо вдягати, коли нам буде холодніше. Також хочу сказати, що тканина максимально приємна до тіла. Вона настільки легесенька, ніби хмаринка. Це в нас плюш-велюр. І це та тканина, яка дійсно буде служити роки. Я вже маю з такої тканини піжамки, то скажу вам з власного досвіду. Тож однозначно собі замовте, не пропустіть такої гарної можливості і такої гарної знижечки. Посилання на магазинчик мають. До речі, в них є палітра кольорів широчезна до впаду. Так само і розмір на сітка від S до 3XL. Тобто кожна дівчинка на будь-які свої параметри підбере на себе ось таку красиву стильну піжамку. І ще дивіться, яка гарна пов'язочка. Ну, будете вкомплектовані з ніг до голови. Ну і звісно ж на одній піжамці я не зупинилася, взяла собі ще одну, зараз вам покажу ближче. Але найперше хочу показати, яке ж гарне упакування в них. Можна і для подарунку. А це в мене вже колір буде такий темніший. Це такий прям яскравий, а це темніше. Зараз вдягнуся і покажу вам. Ну і ще один ось такий комплект в такому графітовому сіренькому кольорі. Теж у нас іде 4 в одному, теж іде шортики, штанішки, футболочка і зверху халатик. Можна собі комбінувати, носити, як вам підходить. До речі, це їхнє власне виробництво і є аж 11 кольорів ось таких піжамок. До кольору, до вибору, як то кажуть, що вам буде до вподоби. Крім того, ще є широкий асортимент інших піжамок та й багато всього іншого. Заходьте собі, переглядайте. Також хочу сказати, що магазинчик перевірений, працюють вони з 2018 року, мають дуже багато задоволених клієнтів, дуже багато відгуків, так що дівчатка обов'язково зберігайте і залітайте. Я ще не раз буду появлятися в цих піжамках, в халатиках, в цих комплектиках, щоб ви мене не перепитували, де я брала, тому посилання зберігайте одразу. Дівчата, все частіше ми стикаємося з тим, що ви нам не можете написати в директ. По причині того, що у вас на нашому аккаунті не висвічується кнопка повідомлення. Таке може бути це зараз. Ну, а я вже собі перевдягнулася, вимовши, як то кажуть, останні промінчики сонечка такого теплесенького, бо вже в нас осінь і зайшла ще в інстаграм, пролистала стрічку, а сьогодні школярики всі з квіточками, з цукерочками, з бантиками, є такі гарні шкільні формі. Ой, як то гарно все виглядає, я одразу, знаєте, згадую свої шкільні роки. Як я йшла в перший клас, теж мала два такі хвостики, два такі бантики. Мені мама купила якийсь такий сарафан, дала спідна зубіла блузка. Зараз попрошу батьків, нехай поскидають мені фотографії, покажу вам. Шкільні роки дійсно були дуже-дуже класні. До речі, я вчилася до 9 класу, потім вийшла після 9 класу і пішла вчитися в медичний коледж. Після медичного коледжу я ще вчилася в інституті. Так що от такий був мій шлях навчальний, скажімо так.
Після того, як я закінчила школу, навчалася в медичному коледжі «Медик». Це було у місті Львів, позаду скрині, вулиця Поліщука, 76, як пам'ятаю, як сьогоднішній день. От, а там я вже вчилася дуже добре, я була одною з кращих студентів. От, і єдине, що мені не вистачило до червоного диплому, це одна або дві п'ятірки. От медицину я любила і, кажу, гризла граніт науки дійсно. А коли я вже пішла вчитися в інститут, то це вже так була заочна освіта, так більше для галочки, скажімо так. От, але його теж закінчила. Правда, форма навчання була платна, це був факультет реабілітації. Чесно, воно не моє. Кажу, просто отримала диплом, щоб мати вищу освіту. Так що таке-то. Але попри те все, я пропрацювала 9 років в медицині, і тепер я займаюся благодарською діяльністю. І чому я дуже рада, і ні про що в житті не жалію. Маю все, що мені потрібно.